Нацполіція спільно з чеськими правоохоронцями ліквідувала діяльність міжнародного кол-центру, де заволодівали коштами громадян Чехії. Зокрема, викрито міжнародну злочинну організацію, яка займалась шахрайськими діями методом спуфінгу та вішингу. Злочинці діяли за наступною схемою. Вони телефонували потерпілим, представлялися працівниками банківських установ та повідомляли завідомо неправдиву інформацію про нібито злам їх банківських рахунків. Також останні рекомендували потерпілим перевести кошти на інші, нібито безпечні рахунки, або придбати біткоїни, криптовалюту, за вигідною ціною. Під час дзвінків шахраї використовували заміну телефонного номеру, тобто імітували будь-який номер телефону. Таким чином у потерпілих складалося враження про те, що їм телефонують з банківських установ. Злочинну діяльність міжнародної злочинної групи припинено працівниками головного слідчого управління спільно з працівниками департаменту карного розшуку за підтримкою Європолу та Євроюсту, а також за процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора. Кол-центри працювали у Київській, Дніпропетровській та Кіровоградській областях. Що заключається у вашу роботу? Оперативниками кримінальної поліції встановлено, що організатором вказаних кол-центрів є мешканець міста Дніпро, який організував вказану злочинну схему за участі іноземців та громадян України, які володіли чеською мовою. Поліцейськими задокументовано 100 епізодів злочинної діяльності із завданими збитками понад 2,5 мільйони доларів. Правоохоронці провели 21 обшук за місцем проживання фігурантів у транспортних засобах, а також у кол-центрі. Під час обшуків вилучено понад 68 тисяч доларів США, кошти в різних валютах, техніку, а також інші речові докази злочинної діяльності. Затриманим було обрано запобіжний захід у вигляді екстрадиційного арешту. В кінці вересня 2024 року останніх було передано до правоохоронних органів Чеської Республіки. Слідчі національної поліції проводять досудове розслідування в кримінальному провадженні, внесеному за ознаками частиною 5 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Санкція цієї статті передбачає до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Документування злочинної діяльності здійснює спільна міжнародна слідча група.